Презентація книг колишньої болтянки та педагогині, а нині поетеси Лариси Натолочної відбулася в Балтському історичному музеї 7 жовтня. Лише в минулому році пані Лариса презентувала книгу «Подільський соловей», що присвятила 120-й річниці від дня народження українського композитора, диригента, педагога, а по сумісництву і свого дідуся Радіона Скалецького. Та на цьому не зупинилася. Наразі до уваги гостей презентації були запропоновані два нових поетичних видання – «Співець Подільського краю» та «Життя мого стежина». В збірках авторка піднімає багато важливих соціальних тем та розповідає про віхи власного життя та долю своєї родини. Аби підтримати і привітати поетесу, до музею прийшли її друзі, колеги, студенти педагогічного коледжу та усі небайдужі балтяни, що полюбляють поезію та художнє слово. Натхнення творити є в кожної людини. Його, мабуть, треба розвивати. Хочеться розказати про людей, хочеться подякувати людям, хочеться привітати людей. Тому і так народжується поезія. Якось відокремити я не можу в собі. Можливо, в когось це по-іншому виходить, у мене виходить так. Я раніше ніколи не писала, ніколи цим не займалася. Першу книжку я написала, яка вийшла з друку, побачила життя, це був 19-й рік. Це перша моя книжка про Родіона Андрійовича Скалецького. Натхненником на ось це написання цієї книжки був мій земляк, самобутній поет Микола Сергійович Рудик. Він мені сказав, що ти знаєш, Лариса, ніхто так, як ти, не може описати життя твоєї рідної людини. Чому рідної людини? Бо хоч це мій і не рідний дідусь, але це рідний брат мого дідуся. І моя мама виховувалася в його сім'ї. Того я знала все, як жила ця сім'я. У мене було дуже багато архівних документів, дуже багато фотографій сімейних. І я використала їх в своїй книзі. А вже потім я хотіла продовжити в другій книжці «Співець Подільського краю», я хотіла продовжити розповідь про Радіона Андрійовича. Написала разом з Вінницькою бібліотекою бібліографічний довідник. І це більше цікаво для бібліотекарів, бо там зібраний весь матеріал, де друкувалося про Радіона Андрійовича, які статті виходили. І тому я ось таку книжку зробила. Там я не могла обминути прекрасний колектив «Будьмо», який був на 120-й річниці Радіона Андрійовича і проходив всеукраїнський фестиваль «Співець Подільського краю». Тому цей матеріал вийшов цю книжку «Співець Подільського краю». А «Життя мого стежина» – там мої вірші, і там розповіді про презентації, де вони відбувалися. Книжка поділена на дві частини. Спочатку поезія, а потім розповідь про тих людей, про яких я хотіла розповісти, які були цікаві, близькі мені, які, можливо, цікаві як творчі люди. Звичайно, це малесенька краплинка, але в наступній книжці треба розповідати більше. Я прожила в цьому місті чверть століття. 25 років – це не так мало. Я тут навчалася, я тут закінчила педагогічне училище, я тут 21 рік пропрацювала під керівництвом Петра Остаповича, потім Терлецької Ольги Леонідовни в першій школі. Я дуже багато знаю людей, дуже багато моїх учнів. Для мене це місто дороге, бо це місто моєї юності. Я хочу побажати балтянам і місту процвітання, достатку, добробуту. Всім балтянам насамперед здоров'я.
Ми сьогодні зібралися в черговий раз на зустрічі з чудовою людиною. Людиною, яка по праву може називати наше місто своїм рідним. Тому що 4 роки пройшло її тут, в стінах Балтського педагогічного училища. 21 рік вона віддала вихованню підростаючого покоління безпосередньо в школі №1. Вона робить дуже багато цікавих справ. Вона їздить по Україні, і не тільки по Україні, її знає Італія. Але сьогодні ми хочемо повернутися до тої Ларіси, яка прийшла в Балтське педагогічне училище і стала її студенткою. Вона пройшла через випробування, склавши іспити, пройшовши зарахування, і 4 роки успішно працювала, навчаючись в цьому прекрасному навчальному закладі, який в цьому році відзначив уже своє 90-річчя. Минулому році відбулася презентація однієї з її книг, яка була присвячена її дідусю, знаменитому на Вінниччині композитору, фольклористу і просто чудової людини. І завдячуючи їм, у нас була можливість прийняти участь в ювілеї, присвяченому 120-річчю від дня народження цієї людини. А ми прийняли участь у великому концертному шоу, яке було організовано з участю і професійних колективів, і самодіяльних колективів, таких як ми. Ми сьогодні хочемо презентувати ось цю книгу, яка називається «Життя мого стежина». Це друга книга. І завдячуючи роботі з першою книгою, а сьогодні ви, багато із вас отримає цю книгу, завдячуючи Ларисі Володимирівні. А ця книга присвячена людській долі, долі її, долі кожного із вас, молодих дівчат і дорослих людей. Тут є твори, які вийшли із серця цієї чудової людини. Зрозуміло, що основою основ являється людське щастя, жіноче щастя. Адже в нас сьогодні в залі багато дівчат, багато жінок. І коли Лариса Володимирівна робила посвяту жінки, вона бачила її дуже і дуже сильною. Свій вік жінки мають носити як одежу, красиво, з гордістю в душі, щоб ніхто не здогадався, що з галери. Вам довелося тільки що зійти, нехай вам заздрять всі недобрі люди, а друзі хай радіють всі за вас, в очах хай промінь не погасне, не жевріє, а полум'я горить весь час. Не треба вам гонитись за фігури, бо в жінки все багато, гарно, все, що було на що любо подивитись, а не лише гарненьке лице. Роки нам тільки мудрість прибавляють, ніяк не старять, тільки досвід всім дають. Здається, що вже виростають крила, коли нас люблять і ніжно бережуть. Мене ж мій вік цілком задовольняє. Не молода вже, та й ще не стара. Уже сама сьогодні вибираю, з ким я маю жити, щоб не бути одна. Тому на цифри сердитись не треба. І вік свій завжди берегти. Не треба молодіти для потреби, а круто виглядати у свої роки. Так, це українка. Душею українка. Вона була українкою,
90-ті роки школа номер один – це була школа українська. Не відроджувалися звичаї, обряди. Це школа, яка звеніла на всю Україну. Звеніла своїми козацькими піснями, звеніла своїми святами світла, яких давним-давно вже забуті були. Звеніла іншими піснями. А Лариса Володимирівна з часом напише: «А я українка, і цим я пишаюсь. У жилах моїх українська лиш кров тече. Пісні українські я часто співаю, обряди традиціям знаю я тут. Найбільше досягнення, що тут родилось, роки всі найкращі її віддала. Росою її я не раз уже вмилась. Душа моя ніжно лиш тут ожила, а я українка. І цим я пишаюсь. Хоч прикро, що ми небагато живем, та де б не була, я додому вертаюсь. Це те, чим живу я і мрію щодень. Поля мальовничі, ліси і озера не може забути ніхто і ніде. Найбільше сьогодні в Європі держава. У неї закохана понад усе. А я українка. І я цим пишаюсь, стурбована тими, хто це не почув. Для мене і для тебе найкраща країна, де ти народився і коріння пустив». І давайте ми надамо слово цій чудовій жінці, поетесі, член спілки журналістів України. Дякую за те, що я разом з вами. Дякую, що маю можливість виступати перед вами. Адже мені завжди приємно бачити сьогодні серед вас своїх колег, своїх натхненників, своїх учителів, своїх наставників. І ви знаєте, насамперед хочу прочитати вірш, який я написала під училищу, бо з нього я і народилась. В 14 років я ще маленькою дівчинкою прийшла в стіни педагогічного училища, де, як сказав Петро Остапович, 4 роки і навчили мене, як бути вчителем. В гарному затишному куточку, старою каланчою майже в ряд, живе собі студентське тут містечко. І кожен з нас лиш тільки рад. Про нього знають гості і тутешні, окрасою для міста є завжди. Як стати вчителями тут навчають, його, дивися, ти не підведи. Знання міцні в училищі здобудеш і ставлення батьківське вчителів. Цей заклад ти ніколи не забудеш, навіть якщо у школу не схотів. У березні збираються до нього колишні його всі випускники. Хто не приїхав, той душею лине. Ми пронесли це все через роки. Велика шана всім, хто нас навчали. У люди вивели, повірили у нас. Ми вас на все життя запам'ятали. І училище, яке ростило нас. Йому лиш процвітання я бажаю, міцне здоров'я всім викладачам. Нас балтське педучилище зріднило, і я цю любов нікому не віддам. Мені дуже приємно, що сьогодні один з викладачів присутній тут, і це мій наставник і мій учитель, бо, кажуть, директор школи, тоді, як я прийшла в школу після педагогічного училища, став наш Петро Остапович. А хто такий директор? Це вчитель вчителів. Я в нього навчалася, я з нього брала приклад. Можливо, і така, як я сьогодні є, а я так і впевнена в цьому, неможливо, а впевнена, це велика його заслуга. Так що я вам доземно вклоняюся, бо все, що я роблю, то ваша, то частина вашої праці. Спасибі. І сьогодні такий передсвятковий день 495-ї річниці нашого прекрасного міста. Я по праву можу сказати нашого, бо чверть століття я живу тут і жила тут. 25 років – це не так мало.
21 рік я пропрацювала в Балтській школі номер 1. Я рахую, що це найкраща школа, найкращі вчителі, найкращі діти, найкращі батьки, бо у мене не було поганих дітей, у мене не було, я не можу сказати, нерозумних, у мене були найкращі діти. Я ними пишаюся і зараз, бо я бачу вже свою ученицю в цьому залі, і я пишаюся, що вона є сьогодні. Я пишаюся ними всіма, бо неважливо, яку освіту вони отримали, важливо те, якими вони стали людьми. А це найголовніше. І сьогодні я присвятила ось такий вірш, хоча й раніше, але хочу посвятити його день народження міста. Називається воно «Рідна Балта». Як перший раз я знов хвилююсь, то червонію, то уже бліда. Чомусь я так ніяковію, не на екзамен вже прийшла. А я боюсь, що не впізнають. Там, де жила я стільки літ, когось і я не пригадаю. Минуло вже десяток літ. Тут вулички мені знайомі, і рідна школа, і місцевий парк. Цього забути я не в змозі. Хотіла б повернути все назад. У мене спогадів багато. Є і веселі, є й сумні. Не треба мені суперечить, бо дорогі вони мені. Тут я і донечку родила, вела її у перший клас. Я чверть століття в ньому жила, сюди я рада приїжджать. Миле містечко, рідна Балто, до тебе я завжди спішу. І хвилювання це доречне, бо я тебе давно люблю. Це рядки, які народилися у мене про Балту, бо я по-іншому не могла написати. Адже всю свою юність я провела тут. 14 років, це, мені здається, я ще була навіть і не юність, це ще дитинство. Я пам'ятаю, як я поступила у тоді ще педагогічне училище, зараз це коледж. Я плакала кожен тиждень додому. Ми всі плакали, бо групи були великі, і батьки приїжджали. Бо діти, які відірвалися особливо із села, від мами, вони не розуміли, що з ними твориться. Це зовсім інша вимога була вчителів, не така, як в школі. Далі всі предмети в той час, це був 83-й рік, викладалися російською мовою. Всі були підручники на російській мові, можна було відповідати на українській, але читати треба було підручники на російській мові. І дитині села, хоч ми в той час навчалися, вчили російську мову, але було важко, фізика, хімія. Я пам'ятаю, як зараз, читали географію. І ви знаєте, я заробила, хоча я навчалася гарно і закінчила із похвальною грамотою свою школу рідну Михайлівську. Але заробила першу двійку, і я сказала мамі, що я ніколи в житті не буду вчитися, і не хочу я цієї вчительки. І заберіть мене, будь ласка. Я плакала кожен день, мене очі заливали сльозами, я не знала, де Москва, де Київ показати покійної Алєєві. Хоч мені зараз це соромно, ну потім я його вивчила на всю життя. З закритими очима ми ходили і розповідали все біля карти. Так само знали фізику і так. Що таке обществоведіння, для мене це було зразу далеке. Я була, знаєте, діти з села не всі такі, як зараз сучасні. Я була трошки і закомплексована, тому що моя мама все життя пропрацювала вчителем. І хто працював в той час, той знає, що дітям вчителів багато чого не дозволялося. Ми не знали, що таке Великдень, бо не можна було йти. Я так хотіла крашанки, мені не можна її було їсти, щоб не помащувати руки. На проводи не можна було йти, колядувати не можна, красти клубніку разом з дітьми теж не можна. І все, а я її хотіла, хоч вдома було, як кажуть, хоч на шухері постояти, і то треба було. Я ось цього в дитинстві, мабуть, я не доотримала.
Я нічуть не обіжаюся на свою маму. Вона виховувала нас, і нас троє було в сім'ї. Все правильно, вона хотіла, щоб ми були найкращими дітьми. Але ось цього, як діти, ми собі дозволити, як інші діти не могли. Я пам'ятаю, що вона дуже мене просила, що не можна пробивати вуха і сережки носити не можна, бо завтра її визвуть на педагогічну раду тут розглядати. Хвостик робити не можна тільки з косичкою, і з бантиком і так далі. Ну, напевно, я зараз у своєму житті вже дозволяю собі все. Так що це про дитинство. Компенсую. Компенсую, так, компенсую. Я ніколи не думала, що буду писати. Я ніколи не думала, що в мене є якесь, появиться якесь натхнення. Але в 17-му році, на жаль, коли померла моя мама, вона померла в 16-му році, в 17-му році до мене підійшов мій земляк, самобутній автор віршів, і сказав: «Лариса, напиши книжку про свого дідуся, бо ніхто, як на ти, може знати, як жила ця сім'я, що було в цій сім'ї». І я взялася, хоча не зразу, а я йому сказала, що я цього робити не буду, бо в мене це не виходить, я не знаю, як робити, як до книжки приступати, і я знаю, що таке форзац, остання сторінка, зміст і все. Але він через рік мене запитав, як з книжкою. Мені було дуже соромно, що я до неї зовсім не приступала, і через рік я почала працювати над першою своєю книжкою. Це ось така книжка. Тут я описала про життя і творчість Родіона Андрійовича Скалецького. Я описала про його дитинство, про його дітей. На жаль, внуків у нього не було. Діти його повмирали вже, діти були відомі, бо його зять 21 рік очолював одну із кафедр Амосова, в нього були діти лікарями. І я думаю, що це буде достойна, така гідна книжка, бо про нього не було ще ні одної. Це книжка-меморіал, яка залишиться нашим нащадкам. І мені приємно, що вона ось залишиться для людей, які ось цікавляться цим, чи цікавляться його творчістю, адже його твори звучать і зараз. Потім я мала з цією книжкою, після виходу цієї книжки, мене удостоїли такого звання, як член Національної спілки журналістів України. Це високе звання, воно надихає працювати, щоб, ну, ніби відпрацювати те, що мені дали. Трошки почала писати вірші для себе, бо вони такі всі самобутні. Я не пишу, я не Ліна Костенко, я не Борис Олійник, я не можу так писати, як вони. В кожної людини є свій стиль, може нема римин, може нема рифми і так далі. Але як у мене виходить? І це не обов'язково, що воно повинно всім вам подобатися. Це все нормально. Одним людям це подобається, іншим є, іншим ні. Я навіть не обіжаюся на це, бо мені теж не всі вірші подобаються, і проза, і так далі. Але те, що в мене виходить, яке в мене вийшло, хто читає мої вірші, лайкає у Фейсбуці, значить подобається, пише якісь дописи, я щаслива. Хтось бере мої вірші для своїх якихось заходів, хтось бере прочитати коханому і так далі. І мене деякий раз питали, ну це ти писала там про себе, писала там для свого коханого і так далі. Не обов'язково, але якщо людина каже, ну напиши мені щось там на день народження, я хочу подарувати своєму любимому. Ну які в мене рядки лягли, такі я написала. Можливо, і да, кожний вірш треба пронести і через себе, треба його відчувати, не просто так собі відписалася. Тому в мене народилася отака друга книжка. Оця книжка побачила в світ тільки в червні місяці. І зразу ж я її привезла Петру Остаповичу і сказала, що буде моя третя книжка, вона в друці. Тут я її розділила на дві частини. Спочатку поезія,
А друга частина «Життя мого стежина», де, сказав Петро Остапович, є і трошки описів про життя і долю звичайних людей. Як жилося під час колективізації, от мені сподобалось, про одну майстриню я описала. Тут янголи добра, про меценатів, які допомагають фронту і не тільки. Їхавши тої неділі в Тростянець, в них дуже гарне є літературне об'єднання, яке працює дійсно. Дуже мені було цікаво. Я 3 години сиділа на заході, знаєте, не втомилася. Але їхавши по дорозі, ремонтували дорогу. І я витягнула записник, і в мене народився такий вірш «Людське буття» називається. Ми думаємо, що з Богом вже на ти, що все уже ми бачили з своєї висоти. Не хочемо до нього прислухатись, а потім будемо боятись. Ми все сприймаємо як жарт, увійшли уже в дурний азарт. Бездумно нищимо природу, неначе тут її не було зроду. Ми часто згадуємо минуле, хотіли б і в майбутнє знати. А хто сказав, що сьогодення ми можемо із вами марнувати? Життя одне, як мить проходить, лиш подивися навкруги, подумай, що запам'яталось, і посміхаючись живи. Нехай вам душу випалило сонце, спустошило її, немов вогонь. Ви маєте знайти віконце, щоб все забути, наче страшний сон. Ви маєте навчитись світ любити і в ньому бачити себе, бо як прийдеться з Богом говорити, то треба знати, що у нас своє. Народиться мені по дорозі. Жінка, ти маєш бути різна, як погода, весела і похмура, а колись сумна. Та щоб ніхто не здогадався, що з бідою, в душі ти важко борешся одна. Можливо, хтось радіє, як ти вгорі, засмучений, що сяєш кожен день. Не дай для них всім мати насолоду, будь завжди вище них щодень. Нехай твоє нутро ніхто не бачить, його сховай далеко в закрома. Навчися все собі любити, тоді ніколи не будеш сама. Бо жінка – це життя, і лірика, і проза. Її любити треба кожен день. Краса жіноча не в одязі, фігурі. Її побачиш близько лиш очей. І це правда. Ви самі знаєте, бо більшість ці з ваших жінок, що коли жінка щаслива, то видно в її очах. І не даремно жінку треба любити кожен день. Можливо, в неї тоді народжуються такі вірші. В когось вони кращі, в когось ні. Але як приємно спілкуватися з творчими людьми. Приємно спілкуватися з людьми, які пишуть музику, які пишуть оранжування до цієї музики. І я написала один із віршів. Я не пам'ятаю, хтось з дівчат написав, що треба Лариса композитора до цих слів. Ви знаєте, само собою, месенджері мені написала людина. Лариса Володимирівна, мій такий-то номер телефона. Я дуже хочу з вами поговорити. Мені сподобалися ваші слова. Я вже навіть написав музику, чи дозволите мені її показати. А аранжування зробимо. І у мене народилася, і в нього народилася. У нас втрьох, 2 хлопці мені допомогли, і народилася пісня. І вже є на мої слова одна пісня. Я не знаю, хто буде композитором наступної моєї пісні, але вона в мене вже є. Я навіть знаю, як її співати, але сьогодні не буду, прочитаю тільки. Ще я до музики не дійшла. Вона називається «Побачення». Закотилося сонце за обрієм, місяць нам у вікно уже стукає. Сон не йде, біля ніг іще крутиться, хоче з нами в любов загорнутися. Може ти, може я закохалися, і веселкою в очі закралися. Почуття наші там ми побачимо, бо до ранку любов нам призначена. У ранковій росі ми умиємось, тим, що було між нами, не криємось. Ми усе пронесемо з тобою враз, щоб не було печалі і зради в нас. Сонце світить промінчиком ласкавим, ніби все відбувається в касті там. Запросила любов на побачення. Те, що буде усе, ми побачимо. У мене такий народився вірш, який називається «Щастя». Я, мабуть,
Я рахую, що я точно щаслива, бо мене доля зводить із прекрасними людьми, від яких можна вчитися, з яких можна брати приклад, з якими можна дружити. І взагалі ми щасливі від того, що ми є, що ми такі неординарні, що кожен в нас має якусь свою ізюминку. Я щаслива, що можу ходити, споглядати красу навкруги і що можу безтямно любити, віддаючи себе я усю. Я щаслива, що мріяти можу, добрих маю онуків, дітей, що я маю до кого звернутись, коли серце виходить з грудей. Я щаслива, що можу радіти, що у друзів моїх все окей, що здорові, щасливі їх діти, і ніхто не рахує грошей. Я щаслива, що маю повагу, не топчу гідність других свою, що на зло, я лише посміхаюсь, бо до нього мені все одно. Я щаслива і хочу, щоб люди такі самі кругом всі були, бо велике то щастя, що можу жити з вами на цій я землі. Ось. Я думаю, що для мене це щастя. Хоча, кажуть, треба бачити все, бо наше життя не складається тільки з радощів, а багато й горя. Я не можу оминути те, що відбувається зараз у нас на Сході. Я не стою осторонь, не дивлячись, як страждають матері. Я не можу дивитися, як привозять синів. Це дуже боляче. Я знаю, що учень нашої першої школи, моєї рідної школи, загинув на фронті. І я йому посвятила такі рядки Прифілєву Віталію. Пам'яті солдата, дивляючись у світлину я солдата і бачу очі там сумні. Він не хотів, аби у тата в розкроні білі вже були, щоб мати кожен день страждала, з очей, щоб капала сльоза, хотів, щоб внуків дочекалась, а не посивіла вона. Щоб сміх лунав у їхній хаті, сюди приходили дівки, щоб не привозили солдатів, які за неньку полягли. 5 років мало чи багато, і з того часу вже пройшло, як повернувся він до хати, як проваджало все село. Він юним завжди залишився в наших серцях та у рідні. Своїй він долі підкорився, загинув в клятій цій війні. Нехай йому спокійно спиться, він завжди буде у думках, батьки його можуть молитись, аби до них приходив сна. Ось такий вірш я написала. І є такий вірш, як продовження «Зустріч сина». Земля горить, і чути стогін, і знову пустили прапори, і стишила ходу колона. Це мамі сина привезли. Сусіди стали на коліна, мати у розпачі стоїть. Батько розплакався, як дитина. Він його все життя беріг. Була дитина і немає. Могила вирита стоїть, мати не хоче відпускати. Вона не знає, як їй жить. Далеко музика заграла, хтось феєрверки запустив. Вони живуть собі і не знають, що кожен день везуть синів. Ви знаєте, такі рядки, коли пишеш, не то що їх боляче читати, їх боляче навіть писати. Бо набираєш мужності, коли читаєш, щоб не плакати. Я не можу читати вірші ще про своїх батьків. Знаєте, коли читаєш, мені здається, що краще хтось інший прочитав. Я залишилася дуже рано, у 5 років без батька. Мій батько помер, трагічно помер. Мамі було 30, батькові було 36. І 42 роки мій вітчим прожив з нами. Це прекрасна людина. Це людина, яка віддавала нам всю любов. Це людина, яка нічого не жалкувала для нас. І я для нього написала також вірш.
Я хочу вам зачитати його. Я рахую, що він заслужив на те, щоб про нього писали. Хто батьків не втрачав, той не знає, як у грудях сердечко болить, та нестерпно душа так страждає, наче проситься вийти за мить. Ще в дитинстві ми втратили батька, мамі важко було з нами жити, та знайшлася у світі людина, що змогла нас сиріт полюбити. Все життя він віддав нам, не крився, і ростив, і учив, і беріг. Тож від нас він разом із сестрою слово «тато» сповна заслужив. Хай не сердиться рідний наш тато, батько, що нам відчим його замінив, на його незабутню могилу разом з нами він квіти носив. Вже сьогодні самі ми бабусі, мама теж вже покинула нас, ми із татом рідніші ще стали, і ніхто не розлучить вже нас. Їдем з радістю в рідну ми хату, знаєм, він вже чекає на нас, у важку він хвилину порадить. Буде поряд, обніме щораз. Хай батьки наші сплять всі спокійно, не забули, що є вони в нас, їм розкажемо, все у нас добре, лиш погано, нема серед нас. Ми із відчимо будемо жити, нехай інші з нас приклад беруть, як чужі, можуть міцно любити, і про рідних вовік не забудь. Хай живе він для нас до сторіччя, і здоров'я хай має міцне, бо у світі він нам найрідніший, всю любов він для нас віддає. Я поділила свої вірші на такі розділи. Це про рідних, про наш рідний край, про просто поезію, де написані і про наше життя. І розділила також на лірику, бо як би там не було, любов у нашому житті обов'язково присутня. І не має значення, скільки вам років, чи це ви геть молоді та юні, чи вам далеко за 50, якщо в людини є таке почуття, то його треба пронести із гордістю. І як це прекрасно – бути коханим. Бо каже, бути коханим – це більше, ніж бути багатим. А я тебе у зорях відчуваю. Розгледіла у темній пітьмі, жила собі тихенько і не знала, що десь ти теж блукаєш по землі. З тобою в мене дні усі світліші, здається, що я мрію, не живу. Для мене навіть світ стає миліший, коли я біля тебе хоч стою. Хто не вірив в любов, той не треба, а я у ній неначе у раю. Не знаю, як жила би я без тебе, вже дуже сильно я тебе люблю. Роки проходять швидко, наче миті, не будемо назад їх повертати, ніколи не забудемо той вечір. Його завжди нам треба пам'ятати. Не треба нам нічого вже міняти, бо непогано ладимо разом. Лиш хочеться, щоб разом доживати. Віка з тобою ми змогли вдвох. Тут є ще багато таких віршів, не буду всі перечитувати. Але один ще хочу зачитати. Це для нас усіх, бо кажуть, що в кожної людини є ось те перше кохання. Коли воно, в кого воно приходить, у когось воно приходить уже в зрілому віці, у когось приходить в юному. Перше кохання. Свою першу любов, хто згадає, чи її вже не можна забути? Як страждали ми важко й до ранку, не могли у кімнаті заснути. Перші квіти, освідчення, погляд. Ми не знали, як нам поступати. Про любов всі слова до світанку нам хотілося чути щоранку. Поцілунок несміливий в губи, необачне ковзання руки, ми усе пам'ятаємо добре. Молоді ці прекрасні роки, ми ходили до клубу на танці, несміливі, наївні такі, та чекали, що будуть обранці нас любити, як перші ці дні. Коли поглядом нас проваджали старші хлопці в шкільному дворі, багровіли неначе піони, які були усі ми малі. Ми не можемо все це забути, це прекрасніші миті життя. Та і скільки нам зараз не було, не підете це усе небуття. Написавши цю книжку другу, тут не згадувалося про прекрасний колектив «Будьмо», не було фотографій.
Тут розказувалося тільки про презентації. Я робила презентації в Тульчині, в училищі, музичному училищі, в Вінницькому музичному училищі імені Леонтовича, в науковій Вінницькій бібліотеці імені Тимирязєва, в своєму рідному селі Михайлівці і, звичайно, в Бершині. І в Балті. А тут не було згадано про ваш прекрасний колектив, Петро Остапович, про ваших прекрасних людей, про те, що вони заслужили, щоб вони були в книжці. Не так легко в нею попасти, так? І я подумала, що треба це швиденько виправити. І виправила. І народилась така книжка «Співець Подільського краю». Вона більше для працівників бібліотеки, бо тут тільки віки життя Радіона Андрійовича. І далі всі пам'ятні статті, все, що писалось про нього, вулиці названі, все зібралось тут. Це допомогла мені, допомогла мені Вінницька бібліотека, але вони не видали цей довідник, а я його зуміла видати. Я розказала в цій книжці і статтю вашу надрукувала про те, як їздили у Бершень на всеукраїнський фестиваль. І тут є дуже багато кольорових фотографій. І в тій книжці є багато кольорових фотографій. Перша книжка моя «Подільський соловей» була в чорно-білому кольорі. Кольорових фотографій не було. А ось у другій і в третій тут є всі колективи, з якими ви зустрічалися, які ви бачили. І, звичайно, є ваш колектив. Тут, де ви виступаєте, де вручаєте мені коробай, де я разом з вами. Ви знаєте, я хотіла трошки більше помістити сюди фотографій, але не я видаю книжку. І видавець їх трошки урізає. Бо він каже, в тебе буде фотоальбом, а так не можна. Ну, і так вийшло, що ваших ось такі дві фотографії. Але я дуже задоволена, бо тут розказується про вас, не про кожного, але ви є на цих сторінках. І я буду дуже щаслива вам їх подарувати сьогодні, щоб ви мали собі на згадку. Дякую. Обов'язково підпишу, щоб ви мали книжка, я рахую, що вийшла презентабельна така. Оці дві книжки, вони майже одноразово видавалися, видалась зразу ось ця «Життя мого стежина», потім «Співець Подільського краю», я її назвала так, як всеукраїнський фестиваль. Так що за 3 роки я видала 3 книжки. Рахую, це багато, це добре. Першу книжку мені допоміг видати народний депутат України, він профінансував книжку Микола Кучер. А ось ці вже книжки я просила просто у небайдужих людей. Вдячна, що я можу дозволити собі їх подарувати, вдячна, що вони є, вдячна всім тим людям, які небайдужі, вдячна всім, хто любить книжку, вдячна тим, що не закидають її десь на полицю. Ви знаєте, я, говорячи там із своїми друзями, я недавно була в своїй доньки, вона живе за кордоном. І ось приїхала я додому, і почали спілкуватися, що ти там бачила, що тобі сподобалося. Що мені сподобалось найбільше? Найбільше сподобалось те, що люди читають. Книжкові магазини повно людей. У нас в аптеках і у продуктових магазинах, а там книжкові. Ми їдемо з моря, у мене внукові 16 років, він каже, мене тут залишіть біля книжкового, бо я тут заказав книжку, мені треба її взяти, мені у бібліотеці, мені треба ту здати, а цю треба купити, бо мені не вистачає до серії там якоїсь, там ні одна серія книжок, інша серія книжок. Це дуже гарно. Нам треба більше працювати, щоб наші діти не сиділи більшості в гаджетах, а читали книжки. Хоча я не скажу, що вони не сидять у гаджетах, бо зараз ми себе навіть не уявляємо, як жити без телефонів, як це взагалі. Один день 6 годин не робив Фейсбук, то ми всі були паралізовані. Там я побачила, що молодь читає,
що, можливо, це заслуга ще його батьків, що його привчають до того, що він має собі знати, що в нього має бути така книжка. Він цікавиться. Я, мабуть, щаслива бабуся, що в мене є такий онук. Мені радісно, що він це може. На жаль, на сьогодні я не можу потішитися, що він може прочитати всю книжку, бо він забувся українську мову. Розмовну мову він знає, а ось читати трошки читає не так, читає слабо. Постійно розмовляє на італійській мові, і для нього читати українську, ще й хлопчик. Він читає і дивиться фільми на італійській, спілкується постійно на італійській, так що дитині трошки важковато. В кожної людини наступає от якийсь період в житті, в якому, який хочеться переступити і почати робити щось нове. Так, мабуть, у мене. Можливо, ми себе пам'ятаємо в дитинстві, що ми захоплювалися то однією, то другою справою. Да? Всі так, діти. Сьогодні хочемо в'язати крючком, завтра вже хочемо вишивати картини, потім малювати і так далі. То хочемо грати, навчитися грати на сопілці, то на гітарі. Я, мабуть, також, от, коли я навчилася бути вчителькою, я цей етап пройшла, я його відклала трошки в сторону. Потім я прийшла в магазин і побачила картину. Перша моя картина була «Дерево життя». Я хотіла її купити, і мені продавець сказала, що ні, ця картина не продається, її принесли для рамки. Ви собі вишите. Думаю, як це вишити? Це ж яка розумна людина повинна бути, щоб її вишила. Це ж скільки треба над нею сидіти. І я просиділа день і ніч. Я її вишила за 20 днів. Я її так хотіла, ви знаєте, вона мені зараз сама дорога. Я вишила багато картин. Я їх роздарувала. І у мене вона є, я дивлюся на неї, вона мені найкраща. Я її так хотіла. Потім я навчилася якось писати вірші, навчилася писати прозу. Сьогодні можу назвати себе письменником маленьким, але все-таки письменник. Я навчилася видавати книжку, бо коли мені сказали, що її треба зробити в Word, все це повинно бути одне, Боже, як це, її покомбінувала там по частинках, що це значить, як це я маю робити її. Але на сьогоднішній день ці всі книжки від початку, від першої сторінки до останньої написала я. Тут ніхто мені не допомагав. А я хотіла видати цю книжку, бо в мене є друзі. Я хотіла видати цю книжку, щоб вийшла на 50-річчя моєї подруги Ларіси, бо я її написала вірші. Я зробила цілий розділ, який присвятила своїм друзям, старій. Мені сказали, що старію. Я знаю це без них сама. Та в моїм серці любов тліє, значить душею молода. Усе хотіла б я успіти, буває падаю без сил, та як раніше, хочу жити. Є в мене задум не один, я точно знаю, що я можу, собі оцінку зможу дати, не дам себе, щоб розтоптали, люблю за правду я стояти. Я точно знаю, чого прагну, і мотивація вже є. Завжди залишуся собою. Цю роль ніхто не відбере. Шляхів легких я не шукаю. І жертвою не хочу бути. Того, хто кут мені готовить, йому не дам себе запнути. Мені сказали, що старію. Ти лиш обгортку розгорни, тебе я легко зачарую. І поведу в рожеві сни. Хто мене любить, той пробачить. Що я уже не молода, він душу всю мою побачить, у неї ніжність ще жива. Мені сказали, що старію, до голови це не беру, сама себе занадто люблю, щоб брати в голову дурню. Мені сказали, що старію, це все природньо для людей, може краса жіноча й мліє, та не погас ще блискочей. Мій народ. Як важко дивитись, що знущаються з нас кожен день, невже будемо з цим ми миритись і затопчемо себе в один день? То не знаємо, що з мовою робити, чи уже продавати паї,
Як же будемо далі ми жити? Чи залишимо для себе землі? Між церквами у нас ворожнечі і не втямити, що нам робить? Скільки можуть вже витримати плечі, щоб усе це на собі нести? Кожен день лиш тривожні новини, сходу їдуть полеглі бійці. Уже хочеться, щоб за хвилину зупинилися сльози і плачі. Нищать нас і чужі, і тутешні, і приїжджі з сусідніх країн. Невже ми всі такі безпорадні? Чи чекаємо нових панів? Мій народе, збери свої сили, щоб скоріше закінчилось це, щоб нами усі вже гордились, а не тикали пальцем в лице. Шановна Лариса Володимирівна, сидять в залі наші ваші колеги, і я хочу надати слово Надії Семенівні. Ви пам'ятаєте, коли Лариса Володимирівна піднялася і почала виступати, сказала, що в першій школі ми відроджували звичаї, традиції, обряди. В пам'яті нашої Лариса Володимирівна залишилася як така, знаєте, організатор, веселушка. І як би в неї не складалося життя, а життя було не медом. Це кожен зараз знає. Найбільше знає вона. Але коли ми увірвалися в її домівку на колядки, на столі в одну хвилину появилося все. Колядували так, що з її під'їзду, будинку, прибігали всі, зайдіть до нас, заколядуйте в нас. А в одній квартирі ми колядували, чесно вам кажу, отако в якомусь жупані ми були, бо нам Петро Сапович пошив такі з жупани. Тако я тримала жупан, а він виніс, у мене до цих пір є, руська водка, отака маленька. Він виніс і це повний отой жупан наклав тако оберемком. Я дуже хотів, щоб ви мене колядували, але в мене маленька дитина заснула. Але я чув вас аж звідти. Я хочу сказати, що в кожного з нас є своя життєва дорога. І кожного з нас вона кувала, загартовувала, деколи ставила на місце, деколи робила нам поблажки. Але життя – це величезне випробування. Таке випробування Лариса Володимирівна пройшла з щастю, я вважаю. Я дуже гарно відчула, що то вона була студенткою, то вона була дитиною, то вона стала вчителькою. А сьогодні вона дійсно заслуговує на те, щоб ми про неї говорили, як про поетесу, як про письменника. Хто читав її вірші, а я мала нагоду таку книжечку отримати трошки раніше, там один вірш прочитаєш, книжку закриєш, це неправда. Воно захоплює тебе, тягне, тягне і тягне. Хто любить поезію, той не відірветься від слів, які написала Лариса Володимирівна. Але я хочу сказати, що в цій книжці є ода. Вона її написала сама собі. А я її хочу зачитати для вас усіх. Бо ми всі сильні жінки. Сильна жінка на людях не плаче, не показує прозорість розуму. Вона друзям своїм не розкаже, свою душу сховає сумну. Сильна жінка не буде просити, щоб у чомусь їй помогли. Вона зможе себе полюбити і сильнішою вийти з біди. Сильна жінка усе пробачає, не тримає обіду в душі. Вона тихо в куточку страждає, щоб не знали, як їй в самоті. Сильна жінка не зверне уваги на людей, що пліткують у слід. Вона кожному з них ще докаже і досягне, що хоче в житті. Сильна жінка усміхне назавжди, не показує сум для дітей. Ще чекає, що він приголубить, і не піде це серед людей. Сильну жінку хтось, мабуть, придумав, бо слабкими ми були завжди. Якби знали, що ми за спиною, не хотіли б так гордо йти. Я дякую за все. Ви знаєте, ми якось зійшлися трошечки, можна сказати, і родинами. Коли Лариса Володимирівна залишила тут доньку з внуком, а сама вже виїхала до Бершаді. От вони дуже часто приходили до мене. І Льоша, якому сьогодні 16 років, його вже не пізнати, він був такий маленький, він все время любив до мене прибігати.
І називали вони мене тьотушка фея. І отак, коли ми спілкуємося інколи, то ну, це як бальзам на душу. Я дякую за все, за виховання доньки, за виховання внука. Якщо щось було колись у нас в житті не так, я прошу пробачення. А вам здоров'я, сили, писати. Ви навчилися видавати книжки, ми це зловили за слово. Видавайте їх, будь ласка. Не всі з нас тут сидячих, багато тут сидячих пишуть, я вірю в це. Пишуть, ховають за карман. Не ховайте. Заводьте великі книжки і пишіть. У когось, може, це виходить ще краще. А може, так. Наші діти видадуть наші такі ви шедеври. Ви теж пишете, Надія Семенівна, так пишу. Що вам треба не в закромах. Я дуже рада, що з вами працювала. Всіх благ. Це було таке чудо і чудес у нашій школі, правда, Тамара Григорівна? Я не цей змогла пройти, перебороти всі труднощі, на її долю їх випало немало, і от дойти до такої вершини. Я вважаю, що це вершина. І дякую вам. Я дуже щаслива, що сьогодні в залі знаходяться мої колеги. Це Леночка Суханова, це Тамара Григорівна Березнюк. Вони зі мною працювали. Ми разом росли, ми відпочивали, ми разом святкували, ми разом варили переживали, вареники. Варили вареники і ліпили. Так. І знаєте, я написала такий вірш про вчителів, бо мене болить про те, яке відношення зараз до вчителя, і не тільки держави, а й учнів, і батьків. І так далі. Я рахую, що вчитель заслужив трошки на більшу повагу, на більший достаток, на більше взагалі відношення до вчителя. Я написала такий вірш, який називається «Контраст». Старенька вчителька спинилась, сльозами дивиться у слід. Вона, мабуть, його учила, як швидко він тепер підріс. Коли прийшов, не вмів читати, і математика ніяк, тепер сидить у депутатах, усе робити він мастак. Прийшовши поруч, кинув погляд, наче не потріб поряд з ним. Колись було все інакше, тепер не наче він один. Він тепер їздить на Тойоті, відпочиває на Балі. Вона завжди була в турботі, лиш потирає мозолі. Їй кожен день одна дорога, в аптеці в черзі постоять, і з гаманця до копійчин за ліки треба всі віддати. За свою пенсію мізерну вона не знає, що купить. У нього голова лисіє, не знає, що з грішми робить. Та все ж не плачеться старенька, не хоче, щоб допомогли. Вона до цього ні, не звикла, аби були вони людьми. Літають високо орлята, сидять у кріслах, як царі. Уже забули, що до цього всіх привели їх вчителі. Я сьогодні дуже вдячна, що ти мене запросила. І я прийшла на це свято твоє. Я дуже вітаю тебе. Всі в Фейсбуці, всі твої вірші читаю з задоволенням завжди. Радію за тебе. Мені дуже приємно, що ми працювали, що ми навчалися одне в одної. Мені дуже радісно. Я тобі дякую за твою роботу. Спасибо. Мені дуже приємно було працювати з Тамарою Григорівною, бо це дійсно людина, в якій можна було багато вчитися. І зараз треба, щоб вчилася молодь, бо в таких людей є чого навчитися. Я дуже рада, що ти почала писати. Твої вірші дуже, ти знаєш, я всі прочитала. І читала, коментарі всі поставила. Я бажаю тобі здоров'я, щоб ти була здорова, щоб ти писала, щоб ми завжди читали твої вірші. І всі. Нам дуже приємно бути присутнім на такому святі. Було дуже приємно чути такі дійсно гарні вірші. Ми бажаємо вам творчого натхнення, міцного здоров'я та успіхів в подальшому житті. Все, дякую. Ми для вас сьогодні приготували
ліричну, красиву пісню. Вечір з Ларисою Наталочною видався дружним та щирим. Відвідувачі дякували авторці книг своїми оплесками та щирими посмішками. В кінці зустрічі всі охочі могли отримати книгу в подарунок з персональним автографом авторки. Люди радіють, кажуть, з нетерпінням чекатимуть нових видань.